На цю споруду скарги надсилали пересічні городяни. Заважає пересуванню, йшлося в повідомленнях, розповідає директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Андрій Єрмолаєв. На місце виїжджала комісія з демонтажу. Якби все подивились, що ніяких документів на установку цих споруд не видавалося. Виписали нам акт на демонтаж. Ми приїхали сьогодні, займаємось демонтажем. Ось об'єкт дуже великий, будемо, мабуть, два дні працювати, сьогодні і завтра. Приберемо його. У незаконних споруд немає власників. На місці були орендатори. Спілкуватися з журналістами відмовились. Пару слов. Ні, ніяких слов. Ні, звиніть, ми... Демонтаж відбувся під наглядом поліції. На даний момент відбувається демонтаж малої конструкції саме комунальними службами, так як вона зараз знаходиться тут незаконно, в цьому місці. Ми тут для того, щоб підтримати громадський порядок та безпеку, щоб не допустити конфліктів. За той час, скільки ми тут знаходимося, правопорушень не було, громадський порядок був підтриманий. Та нічого протизаконного не відбулося. Після завершення демонтажу власник споруди зможе забрати своє майно з штрафного майданчику, де зберігаються демонтовані конструкції. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.